Сделали косарь для кишок. Кого? Суслам. Не играйте на купе. Суслам, видишь, здесь достаточно. Пойдет. Абдулла, пожирай. Можно ще подкинути? Да, все можно. А я теж таки думаю. Дай все. Я знаю, де зараз воно моє. Де є? На полі. На полі? Я з цієї сторони, не з тієї сторони. Да, ти його кидай. Як колись кулями. Да, я скажу, кулями. Так його тепер притуши трошки. Більше, менше огню, більше диму. Задницю, задницю. О, це то, що треба. Дим же ж йде, що ти бачиш? Конечно, ти що, воно змиється запах. Саме димить? Саме дим йде, що ж напитується. Оце копілка. Хватит. Воду. Воду холодную. Давай, я уже знаю, что.
Это, конечно, запах. Не предал. Давайте что-нибудь приготовим.